ефірі, як завжди, у цій порі, час новин на СТС. Мене звати Оксана Щербак. Про головні події четверга, 11 квітня, вже дізналися мої колеги. Та готові поділитися інформацією з вами. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Далі коротко про таке. Скандал на сумській митниці. Протокол доказує, що він займається контрабандою. Масштабна наркоспецоперація. Це ієрархічна структура, яка має свого лідера. У центрі Сум ремонтують колектор. І ще год, півтора, і вона просто, вони просто рухнули би, і весь центр би затопило. Це вполне серйозно. Скандал на сумській митниці. Близько 20 фур вже кілька тижнів стоять на митному терміналі у Сумах. Дирекція фірми, яка завозить продукцію цими вантажівками, говорить, керівництво митниці вимагає від них хабара. Останні запевняють, насправді ця фірма займається контрабандою і звинуваченнями намагаються митницю шантажувати. Де правда, розбиралися мої колеги. Термінал на Курській. Більшість цих вантажівок належить групі сумських приватних фірм. Вони створені на базі колишньої суконної фабрики і займаються тим, що виробляють продукцію із тканини, продають тканину за кордон та завозять за кордону ту, яку у себе виготовити не можуть. Цього разу на територію Сум, за словами дирекції однієї з фірм, підприємці везуть тканину для військових. Наше підприємство займається производством пальтових тканей и пледов, и одеял. Около 30% тканей, которые там находятся на таможне сейчас, они для нужд наших вооруженных сил України. Втім, уся суть конференції, яку скликав заступник директора, зводилася до того, щоб розповісти про розмову, яка сталася між ним та виконуючим обов'язки начальника сумської митниці. Мовляв, той висунув вимоги та, головне, вимагав хабар. І состоявся такий розговор, що так і так, ну, ви там працюєте, завозите, далі ви у нас працювати не будете по такій схемі. Якщо хочете працювати, то схема у нас буде зовсім інша. Платіж бюджет 400 тисяч гривень з машини і 12 тисяч доларів взятки. Виконуючого обов'язки начальника сумської митниці такі звинувачення шокували. Говорить, перше, що жодним чином немає відношення до правди – це мета. Мовляв, речі, які знаходяться у фурах – це зовсім не тканини для військових, про які йшлося на конференції. Грунтовка акрилова, халат, футболки, спортивні костюми, плаття, кардиган, піжами, носки, дитячі костюми, гриль. Це те, що у нас використовується для производства, ще раз, пледів і постільного белья. І це для армії. І друге, на що звертаю увагу, то це на становище фірм. Каже Євген Овсієнко, той, який давав конференцію, є ризиковим. Тобто людиною, яку підозрюють у перевезенні контрабанди. І тому такі заяви – це звичайна помста за перешкоджання у його незаконній діяльності. Протокол доказує, що він займається контрабандою. І ми будемо робити все, щоб це було неможливо. І коли людина заявляє, що ці товари йдуть до армії, і це він заявляє відкрито, тому я кажу, я готовий піти на поліграф і доказати через поліграф свої слова. Керівництво митниці наголошує на перевірці поліграфом і чекає на підприємців у будь-який зручний для них час, щоб назавжди розставити усі крапки над «і» у цій історії та розповісти громаді правду. Анастасія Комендантова, Єгор Криворучко, новини СТС. Під час спецоперації на Сумщині затримали 32 учасника наркоугрупування. Злочинна організація займалася виготовленням та розповсюдженням особливо небезпечних та важких наркотиків на території 13 областей України. За попередніми підрахунками, щомісячний обіг кримінального товару складав 10 мільйонів гривень. Викрите наркоугрупування – це ієрархічна структура, яка має свого лідера, головних фігурантів та так званих рядових учасників. Організатор групи – 27-річний, раніше судимий, уродженець Одеської області, а нині мешканець Києва. За результатами перевірок та обшуків вилучили майже 2 тонни прекурсорів, 1000 пігулок екстазі, 57 кілограмів марихуани, 41 кілограм амфетаміну. Окрім того, вилучено 3 кілограми метадону, майже 100 грамів кокаїну та кущі конопель. На Охтирщині затримали осіб, які причетні до викрадення нафтопродуктів. Під час обшуків правоохоронці вилучили обладнання, техніку, таємності, що використовувалися для несанкціонованого втручання у роботу магістральних нафтопроводів. Наразі вирішується питання про накладення арешту на вилучене майно. Досудове слідство триває.
У Сумах неподалік епіцентру сталася пожежа. Вчора ввечері на вулиці Героїв Крут сумчани стали свідками загоряння сухої трави. Чимало жителів прилеглих будинків запанікували, побачивши чорний стовп диму. Як вдалося з'ясувати, горіла рослинність за об'їзною дорогою. Небайдужі одразу викликали рятувальників, які загасили пожежу та попередили розповсюдження вогню на відкриту площу неподалік. Аромати сумської каналізації неприємним запахом у центрі Сум вже рік. Усе через колектор на вулиці Набережної річки Стрілки. Скільки ще мешканці та гості обласного центру дихатимуть каналізаційними стоками, розбиралася Маргарита Сахно. Колектор на вулиці Набережної річки Стрілки облаштували понад 40 років тому. Він обслуговує мешканців будинку на Грасимо Кондратіва, Шишкарівське, Петропавлівське, Покровське площі до вулиці Логової. Наразі тривають ремонтні роботи колектора. Ізнос практично 80-90%. Верхня частина, вона завжди страдает быстрее, потому что из-за загазованности верх рушится. Сейчас, если посмотреть, верхняя часть, низ верхней части трубы, он отсутствует. Там идет голая арматура. Еще год-полтора, и она просто, они просто рухнул бы, и весь центр бы затопило. Всього на реконструкцію колектора потрібно 29 мільйонів гривень. Замовник робіт – департамент інфраструктури міста. На даний час зроблено 230 метрів погонних, готується до подальшої санації каналізаційного колектора 267 метрів. Ви бачите, зараз проходить укрупнююча збірка самих поліетиленових труб. Санація підрозумівається, що в стару трубу затягується нова. На цей рік з міського бюджету виділили 9 мільйонів гривень з 29 необхідних. Але це поки що тільки перша черга. Друга черга – це буде, напевно, або в цьому, якщо міський голова дасть кошти виконані роботи. Ні, так тоді в минулому році. Але на сьогодні, можу сказати, місто спить спокійно, цілодобово подається вода, приймаються стоки. Так у якому ж році його мали зробити – у цьому чи у минулому? Міський голова Сум повідомив, що на реконструкцію колектора також планують залучити гроші з держбюджету. 6 мільйонів – це ті, які прийшли у нас по субвенції з держави. Ми зверталися в відповідні комітети, відповідні структури державні, і ці кошти надійшли. Ми розраховуємо, що держава буде по програмі, державній програмі нам щось допомагати, але цих коштів ще немає. Так надійшли кошти чи не надійшли? Якою ж буде довжина труб? Всього по проєкту 1 кілометр 308 метрів. Протяжність його 1 кілометр 360 метрів. До слова, ремонтувати колектор почали у січні цього року біля ТРЦ «Київ». Тепер труби міняють напроти центрального ринку. Потім планують замінити їх аж до вулиці Логової. Чи дотримають обіцянку – побачимо згодом. Маргарита Сахнота, Володимир Сурков, новини СТС. У Сумах п'яний водій спровокував ДТП, інший водій – у лікарні. Аварія сталася о 5-й ранку на вулиці Герасима Кондратєва. Кермувальник Mercedes-Benz Sprinter під час зміни напрямку руху не впевнився у безпеці маневру і зіткнувся з легковою автівкою. У результаті дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля «Субару» було доставлено до медичної установи для надання медичної допомоги. Водія автомобіля «Мерседес» з ознаками алкогольного сп'яніння було доставлено до Сумського обласного наркологічного диспансеру. Тролейбус зламав світлофор. Під час руху комунального транспорту з Покровської площі у напрямку вулиці Харківська відбулось коливання контактної мережі, внаслідок чого один зі струмоприймачів відірвався від тролеї та пошкодив світлофор. У полоні чотирьох стін опинилася дитина з інвалідністю. На проспекті Михайла Лушпи підйомник у будинку не працює вже 3 місяці. Маргарита Сахно продовжить. Ось так пані Наталя кожного дня вимушена спускатися і підніматися сходами з донькою на візку, бо у їхньому під'їзді не працює ліфт. Олені 16 років, у дівчини ДЦП. Самостійно пересуватися їй не під силу. Ми 3 місяці таскаємо на руках, вже коліна, руки болять, все болить вже. За 3 місяці вже змінили 2 візка.
Коляски в нас тріснули одна, коляска тріснула друга. Я соцдепартамент ходила, вони видають тільки раз 4 роки. В общем, ми на рівнях зараз таскаємо. Родина б'є на сполох, вимагають відповіді у всіх можливих інстанціях. Чи очікувати їм на ремонт ліфту? Чи нам виїжджати з квартири, чи з міста, чи з країни? Коротше, нам брати дитину і пригати з балкона. У департаменті інфраструктури міста повідомили, що цей ліфт внесений до титульного списку на ремонт. Терміни поки я не кажу, але як тільки зробимо експертне обстеження, виконаємо проєктно-кошторисну документацію, договір на виконання робіт, позачерговий технічний огляд. Виконати роботи пообіцяли у цьому році. Маргарита Сахно, Анастасія Островкова та Володимир Сурков. Новини СТС. Потерпілим на виробництвах збільшили розмір щомісячних виплат. У 2019-му загальна сума соціальної допомоги зросла майже на 37 мільйонів гривень у порівнянні з минулим роком. Наразі у Сумській області близько 60 тисяч осіб отримують грошові виплати у розмірі від 250 до майже 20 тисяч гривень. У березні 2019 року проведено черговий перерахунок щомісячних страхових виплат потерпілим на виробництві членам їх сімей, і виплати збільшились на 5%, що додатково потребує близько 6 мільйонів гривень. В залежності від проценту втраченої працездатності і від середньої зарплати нараховуються ці виплати. Більше не професійний. Контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу України на засіданні 11 квітня позбавив ПФК Суми статусу професійного футбольного клубу за маніпулювання результатами матчів. Команди виключать з усіх змагань, у яких вони беруть участь. Також 4 футболістів та президента клубу комітет довічно відсторонив від футболу. Решту учасників договірних матчів відсторонили на коротші терміни. У Запоріжжі пройшов чемпіонат України з настільного тенісу Ю-18. Серед найсильніших юніорів країни був гравець Сумської тенісної академії Володимир Лушніков, для якого ці змагання виявилися суперуспішними. Спочатку він у парі з Антоном Лимоновим з Вінниці впевнено виграв парний чоловічий розряд 3-0. А потім у важкому фіналі особистої першості з рахунком 4-3 зміг переграти Андрія Гребенюка з Прилук. А у жіночій частині змагання участь взяла юна лідерка сумської команди Грація Сумду Анастасія Дмитренко, яка також двічі відзначилася на п'єдесталі. У Насті третє місце у особистому розряді і друге у парі. Бажаємо вам гарного настрою, а ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію СТС або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Залишайтеся на СТС, ви маєте знати більше. У Сумській облдержадміністрації вже вкотре повернулися до обговорення схеми теплопостачання у Сумах. Її ще у 2017 році почали розробляти у Сумському державному університеті на замовлення департаменту інфраструктури міста. Але фахівці університету доробити її ніяк не можуть, бо міська влада не надає повний комплект вихідних даних. 8 числа направили в департамент відповідний лист від Сумського державного університету, що ми договір підписуємо разом з актом передачі вихідних даних у повному обсязі. Після надання вихідних даних у повному обсязі ми її завершимо через 90 днів. В облдержадміністрації запевнили, подальше затягування із прийняттям схеми неприпустиме. Цей документ дуже важливий і є базою формування тарифів на тепло. Протягом останніх 2 років адміністрація неодноразово зверталася до Сумської міської ради щодо вирішення цього питання. Проте усі обіцянки і гарантії чиновників міста не реалізовані. Ісходних даних досі на теперішній час майже міська рада не надала. На превеликий жаль, на сьогодні ми запрошували головного архітектора міста, але я його не бачу. На нашу думку, місто Суми рухається в напрямку, який може мати взагалі наслідки незрозумілі, катастрофічні. Заступник міського голови Сум з питань житлово-комунального господарства запевнив, що договір з виконавцем незабаром заключать. До кінця місяця заключите договір? Я ж думаю, що нічого якби не стоїть такої проблеми. Головне, щоб повністю максимально більше надати їм інформації, щоб вони могли робити. А ось активісти наполягають на більш радикальних мірах. Ми наполягаємо на невідкладному розгляді Сумської міської ради питання про припинення повноважень Сумського міського голови.
Якщо буде припинення повноваження сумського голови, тоді буде і припинення повноваження першого заступника Войтенка, якому безпосередньо підпорядковується Кривцов. В облдержадміністрації все ж сподіваються, що Сумська міська рада надасть вихідні дані фахівцям СумДУ і схему теплопостачання Сум нарешті розроблять. Повинна міська влада привести всі ці процеси до перевести в законне русло для того, щоб ми все ж таки підписали договір, розпочали цю роботу. Ви надали вихідні дані, інформацію і розпочали роботу з розроблення схеми теплопостачання. Ми готові допомагати, готові включитися в перемовини разом з обласною радою.